А біля Верховної Ради сьогодні 10-тисячний пікет прихильників партії регіонів. Демонстранти з'їхалися з усієї України, особливо багато з Одеси та Криму. Люди вважають, якщо владі заважатимуть ухвалити бюджет, на місцях не платитимуть зарплат та пенсій. Євромайданівці також намагалися приєднатися до пікету, принаймні послухати, про що говорять їхні опоненти, та висловити свою точку зору. Однак потрапити до Маріїнського парку із єврострічками та прапорами проблематично. На пікет організовано у порядку черги. Партія регіонів привезла з усієї України понад 10 тисяч прихильників різного віку. Молодші – за гідну оплату праці, старші – за пенсію, яку, на їхню думку, може забезпечити вчасно ухвалений бюджет. Без бюджету – це не життя. Це ні пенсії, ні зарплати, ні роботи. От ми приїхали в підтримку, щоб підтримати наше правительство і нашого президента. Галина з Черкащини працює у церкві та виховує двох дітей. Одна – інвалід, друга – студент-бюджетник. Жінка повністю залежить від соціальних виплат, а з ними у Черкасах почались перебої, каже вона. Вчора до мене люди дзвонили і сьогодні дзвонили, на їхні карточки не поступили кошти. Я лучше постою тиждень на цьому, на цьому Майдані, але я буду знати, що прийде кожен місяць і мені будуть виплати. Соціальні. Чого президент і прем'єр повинен прикривати опозицію? Майданівці зі сцени називають майданутими, і безапеляційні пікетувальники самі винні, що їх б'є міліція. Коли з'являються люди з Майдану, їх виштовхують під вигуки провокатори. Товариші, ми всі українці, і всі повинні розсуждати над тими проблемами, ще раз говорю, Під металевим парканом чоловіка вже чекає група підтримки. Напередодні комендант Євромайдану пообіцяв, його люди проводитимуть роз'яснювальну роботу із політичними опонентами. В прошлый раз я теж приходив, коли не мене пускали. Ну, во-первых, я имею я право послушати другое мнение. Имею право, да? Віктор Федорович, який би не був, він за Європу. Я теж за Європу. В інший спосіб наблизитись до Ради нереально. Вулицю Грушевського перекрили правоохоронці. Вони ж захищають і антимайдан, і у сварки не втручаються. Врешті пропрезидентська комендатура таки заводить опозиційних пікетувальників всередину. Однак просить прибрати прапори ЄС, аби раптом чого не сталося. Ольга Чайко, Андрій Мордвинов, «Факти», ICTV.